Фармадол – таблетки від головного болю. Сьома 7:30 київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. У прямому ефірі вітаю вас. Вночі росіяни запустили безпілотники по півдню України. Було кілька хвиль атак. Шахеди атакували Миколаїв, Одесу і Херсон. Міський голова Миколаєва повідомив про масштабну пожежу в місті через обстріл, власне. Однак, що і де загорілось, поки він не уточнив. Вчора ж росіяни обстріляли Білопілля, і це Сумщина. Там дві людини загинули, на жаль, ще 10 поранено. ОМВС повідомляють, що поцілили по пожежній частині. За останньою інформацією, внаслідок удару постраждали 6 рятувальників, всі вони були шпиталізовані. Росія оголосила, що зупиняє участь у зерновій угоді, яка дозволяє експортувати українське зерно з чорноморських портів. У Кремлі стверджують, що за час дії зернової угоди не виконали її умов, а вибухи на Кримському мосту тут буцімто не до чого. Угода, відома як Чорноморська зернова ініціатива, була укладена окремо Росією та Україною з ООН та Туреччиною у Стамбулі у липні 2022 року. Вона передбачала безпечне транспортування зерна з портів України. Європа і США стурбовані припиненням зернової угоди. Україна ж заявила, що готова продовжувати угоду попри відмову в Росії. От давайте зараз послухаємо, що сказав президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні з приводу цього. Я направив офіційні листи президенту Ердогану і генсеку ООН Гутерішу з пропозиціями продовжити роботу Чорноморської зернової ініціативи або її аналога в тристоронньому форматі, так, як це найнадійніше. Україна, ООН, Туреччина спільно можуть забезпечити роботу продовольчого коридору та інспектування суден. І це потрібно для усіх світі. Сьогодні відбудеться засідання у форматі «Рамштайн». Про це звітує міністр оборони Олексій Резніков. Нині країни-партнери зустрінуться вже 14-те. Що саме обговорюватимуть, поки невідомо. Так само залишається в секреті і формат зустрічі. Останнє засідання «Рамштайн» проводилося 15 червня у Брюсселі. Тоді Резніков заявив про існування танкової і протиповітряної коаліції артилерійської сім'ї та родини РСЗВ. Судді Тандиру, який збив нацгвардійця на блокпосту, продовжили запобіжний захід. Він перебуватиме під вартою майже до кінця літа. Голову Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира звинувачують у тому, що в ніч на 26 травня він, будучи на підпитку і їдучи на шаленій швидкості, на смерть збив нацгвардійця. Це сталося на в'їзді у Київ на блокпосту. Під час засідання Тандир попросив змінити запобіжний захід на домашній арешт. Однак суд продовжив тримання під вартою до 26 серпня. І саме в цей день має закінчитися досудове розслідування справи. На цьому ставимо крапку і йдемо далі на «Життя у сніданку» у прямому ефірі. Будьте з нами.